Доброго дня! На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 11 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Бригада підрядника з Хмельницького сьогодні зранку взялася ремонтувати покрівлю школи в селі Мацьківці Хмельницького району. Учора ручкий вітер зірвав частину металочерепиці. Шаровецький сільський голова Болеслав Бондар повідомив, дах підрядна організація перекривала в серпні минулого року. На подвір'ї Мацьковецької школи будівельні матеріали для перекриття даху. Там відранку працюють будівельники. Це працівники хмельницького підприємства-підрядника, яке в серпні минулого року перекривало дах школи. Сьогодні вони ремонтують покрівлю без залучення грошей з бюджету Шаровецької об'єднаної територіальної громади. Частину даху із металочерепиці зняло вітром учора, у вихідний день. Тому, кажуть селяни, ніхто не травмований. Скільки будуть тривати ремонтні роботи, будівельники поки що не кажуть. Плануємо дня 2-3, то є. Чим поскоріше, бо ж дивіться, яка погода знаходиться в нас. Зірвана вітром металочерепиця, каже будівельник Сергій, погнута та пошкоджена. Її частково будемо переглядати, і можливо, десь і в інше місце кудись пустять, але плануємо нову брати. У школі, де навчається 65 учнів середніх класів, навчання призупинили, каже виконуючий обов'язки директора школи Олександр Гуцал. Тільки будуть завершені ремонтні роботи, навчання розпочнеться. Сьогодні до опівдня, каже начальник управління реагування на надзвичайні ситуації та цивільного захисту головного управління ДСНС України в області Сергій Поліщук, в Славуті дерево впало на дорогу біля багатоповерхівки, в усіх містах області падали білборди, рекламні щити, в Хмельницькому впав аварійний балкон, на автодорозі Житомир-Чернівці зламане дерево перегородило проїжджу частину. За словами Сергія Поліщука, рятувальники від учора й до сьогоднішнього полудня викликали понад 20 разів. Випадків травмування осіб не було. Були пошкодження, незначні пошкодження матеріальних цінностей населення, це в першу чергу незначні пошкодження автомобілів та будівель покрівель і власне домогосподарства. Найбільше викликів, каже Сергій Поліщук, надійшло з Хмельницького, Красилова, Старокостянтинова та Кам'янця-Подільського. Буревій продовжує лютувати на території Хмельниччини і наносити шкоду населенню області. За інформацією Укргідрометцентру, шквальний вітер протримається в нас до кінця поточної доби. І на вечір ми вже будемо спостерігати його послаблення. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Про стихійні явища другого рівня небезпеки в Хмельницькій області попереджає начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віталій Гречанюк. Це пориви вітру 25-28 метрів на секунду. Колір помаранчевий. Тому рятувальники Хмельниччини закликають громадян утриматися від виходу на вулицю, триматися подалі від дерев, елементів конструкції, будівель та споруд, білбордів, електричних проводів. Адже в разі руйнування чи падіння вони можуть стати потенційними вбивцями або важко травмувати тих, хто знаходиться поруч. Батьків на період штурмового застереження закликаємо стежити за тим, аби діти були вдома, адже саме дитяча цікавість часто густо заводить дітвору небезпеку. За його словами, через шквальний вітер сьогодні дерево впало ще й на автівку на вулиці Героїв Майдану у Хмельницькому. Ще одне дерево пошкодило лінії електропередач дошкільного навчального закладу «Зірочка» на вулиці Кам'янецькій, 65/1. Ми стежимо за інформацією та повідомлятимо її в наших інформаційних випусках. У хмельницьких тролейбусах від сьогодні і до 17 березня перевірятимуть кількість пасажирів-пільговиків. Робитимуть це, аби підтвердити цифри відшкодування за пільговий проїзд. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Він каже, кількість пасажирів непільговиків у місті зменшується через збільшення приватного транспорту. На березень цього року ми запланували обстеження пасажиропотоку. Чому ми так вирішили? Тому що бачимо, що в місті змінюється тенденція щодо перевезення платних і безоплатних пасажирів. Кількість платних пасажирів в місті зменшується, ми це бачимо по звіту електротрансу. Лише у січні минулого року зменшилася кількість платних пасажирів у порівнянні з січнем минулого року приблизно на 10%. Обстеження проводитимуть працівники міської ради та комунального підприємства, каже Андрій Бондаренко, та додає, зменшення кількості пасажирів-непільговиків може відобразитися на розвитку електротранспорту у Хмельницькому.
Майстер-клас декупажу відбувся у Хмельницькому обласному художньому музеї в рамках проєкту «Майстерня родинної творчості». Про це розповідає завідувачка науково-просвітницького відділу Хмельницького обласного художнього музею Світлана Шимчук. Каже, у ході заходу провели безкоштовну екскурсію та показали анімаційні фільми, створені на основі народних українських казок. Взагалі цей мистецький проєкт, він з'явився на світ доволі нещодавно, йому, може, трошки більше року. І передбачає він заохочення до мистецьких практик саме родин, наших хмельничан, маленьких хмельничан, звичайно, з батьками. І такі майстерні ми проводимо для того, щоб родини були міцніші, щоб ближче були до мистецтва. Сьогодні в 14:30 в Хмельницькому політехнічному коледжі стартує спартакіада з баскетболу серед команд студентських вищих навчальних заходів 3-4 рівня акредитації, повідомляє головний суддя змагань Сергій Лозінський. За його словами, участь братимуть 5 команд – хмельницьких та кам'янець-подільських вишів. Переможці обласного етапу змагатимуться з кращими студентськими командами України на спартакіаді з баскетболу серед студентів 3-4 рівня акредитації. Ці змагання плануються за місяць. У чоловічій волейбольній суперлізі визначилися команди, які продовжать змагання чемпіонату України, повідомив тренер клубу «Новатор» Роман Ковальчук. Баркомка «Жени» Львова гратиме з буревісником ШСМ Чернігова. Серце Поділля Вінниці зустрінеться з фаворитом Лубнів. Волейбольний клуб «Михайл Вінниця» зустрінеться з командою ШВСМ «Сумду» міста Суми, а «Юракадемія Харкова» зіграє з хмельницьким «Новатором». За умови нічиєї в матчах відбудуться золоті сети. Наш випуск на цьому завершено. Більше новин дивіться в наших наступних випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення!